повноваження чинного президента України Володимира Зеленського завершуються навесні 2024 року. І після цього, за законом, вони переходять до спікера парламенту. Так, зокрема, вважає екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Про це він заявив в ефірі П'ятого каналу. І за його словами, в Конституції чітко прописано, що голова Верховної Ради має виконувати функції президента до того, як буде обраний новий глава держави і вступить у свої права. При цьому Разумков наголосив, що, на його думку, це не подобається ні Зеленському, ні його офісу, але є закон. Ну і також нардеп нагадав, що вибори в Україні можуть бути проведені лише по завершенню війни. Останнім часом дедалі більше з'являється публікації на цю тему в інтернеті, в соцмережах, в різноманітних ЗМІ. Тому я запросив до обговорення цієї теми Андрія Магеру, експерта Центру про політику правових реформ. Він до нас доєднується, сподіваюсь. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Андрію, ви як людина, яка дуже довго пропрацювала в Центральній виборчій комісії, яка точно може якось роз'яснити, що говорить Конституція, що говорить закон стосовно виборів в Україні. Ну, дійсно, колізія виходить, що 20 травня, якщо я не помиляюсь, завершується повноваження президента. Що буде 21 травня? Як розв'язати оцю колізію з тим, що вибори під час війни проводити не можна при цьому? Дійсно, відповідно до статті 103 Конституції України, президент обирається строком на 5 років, але не просто на 5 років обирається, але на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування і на основі принципу вільних виборів. Разом з тим, якщо ми говоримо про президента України і про його статус в умовах дії воєнного стану, то під час дії воєнного стану, як відомо, вибори не відбуваються, мирні заходи не проходять, право на свободу пересування не є таким, яким є під час мирного періоду часу, і також право на вираження свободи думки і слова також зазнає певних обмежень під час дії воєнного стану. Відтак, жодні вибори президента України провести не може. В цьому зв'язку я би хотів звернути увагу на статтю 108 Конституції України, де зазначено, що за звичайних обставин президент України здійснює свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України за винятком 4 випадків. Перший випадок – це у разі відставки, другий – у разі смерті, третій – у разі імпічменту і четвертий – у разі неможливості виконання обов'язків за станом здоров'я. Це те, що говорить Конституція України. Але разом з тим, це моє тлумачення, власне, тлумачення як юриста, тому що в нас досі немає офіційного тлумачення Конституційного суду України і статті 108, і статті 103, і статті 71 Конституції України в аспекті того, коли введений в країні воєнний стан. Тому було б дуже важливо, аби Конституційний суд України дав одне, єдине правильне на всю країну офіційне тлумачення – з тим, однак, щоб за жодних обставин не було вакууму влади в Україні і щоб наступність влади як така була забезпечена, особливо під час дії воєнного стану. Пане Андрію, а Конституційний суд в нас зараз взагалі працює? Тому що я дивився, вони там якісь рішення виносять там по декларуванню, ще щось там з НАЗК якось там співпрацюють. Але чи працює він і хто має зробити відповідне подання щодо роз'яснення цієї ситуації? І за Конституцією, за законом про Конституційний суд України, право на подання, на внесення подання до Конституційного суду України належить, зокрема, президентові, не менш ніж 45 народним депутатам України, Кабінету міністрів, омбудсмену, Верховній Раді АРК, яка на сьогоднішній день не функціонує. Ось, власне, такі суб'єкти можуть звертатися до Конституційного суду. Якщо президент боїться, що якимось чином це може вплинути на його довіру громадян в зв'язку з зверненням такого подання до Конституційного суду, то я думаю, що цілком це може зробити або Кабмін, або омбудсмен. Але все одно це треба робити і не чекати останнього дня, коли півень може зьобнути у п'яту точку і коли вже може бути надто пізно. Не треба ситуацію накалювати до межі,
коли в суспільстві почнеться дуже серйозна дискусія на цю тему. Я думаю, все треба робити вчасно. Пане Андрій, ну але все ж таки, ну дивіться, от настає в нас 20 травня, так, дата, коли офіційно, ну там, в мирний час мали б закінчуватись повноваження президента. 21 травня, наскільки ми можемо говорити про певну легітимність? Я зараз не ставлю жодним чином під сумнів, але ми прекрасно розуміємо, що цю тему точно будуть хитати там і росіяни, і намагатимуться вкидати це там на Захід і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, що, це, умовно кажучи, в нас взагалі передбачена якась історія на кшталт, там, до прикладу, виконувач обов'язків може бути переведено в такий статус, чи як? От цей момент хочеться зрозуміти. Звичайно, може бути один із двох варіантів. Наприклад, президент України подає відставку, передає виконання своїх обов'язків голові Верховної Ради, і голова Верховної Ради виконує ці обов'язки, але знову ж таки, до вступу на пост новообраного президента на нових виборах після закінчення дії воєнного стану. Або другий варіант, президент не подає відставку і 21 травня він все одно продовжує виконувати ці обов'язки, бо це його насправді не право, це обов'язок, тому що він не може усунутися від виконання обов'язків, як це робив свого часу Янукович. Якщо він не бачив собі сил, він подає заяву про відставку і виконує обов'язки голови Верховної Ради. Але тут є ще один нюанс. Згадаємо нашу історію. В нашій історії, коли не було ні воєнного, ні надзвичайного стану, були випадки, коли, наприклад, президент Кучма під час свого першого строку повноважень президента України виконував обов'язки президента зайві три місяці. Під час другого строку президентства Леоніда Кучми він теж виконував свої обов'язки зайві два місяці. Кілька днів Віктор Ющенко виконував свої обов'язки під час завершення п'ятирічного строку повноважень. Петро Порошенко менше 5 років здійснював повноваження президента України. Тобто ми можемо навести приклади в історії, коли дійсно президент України і далі продовжував виконувати обов'язки свої, які визначені Конституцією України. Є правда, що щоправда одне «але». Після спливу п'ятирічного строку повноважень президента України, визначеного Конституцією України, він з політичної, наголошую на цьому, з політичної точки зору перетвориться на таку кульгаву качку. Це такий термін політичний, це не образа. Коли легітимність, скажімо, повноважність його мандату може ставитися під сумнів у суспільстві, саме з політичної точки зору. І в цій ситуації президентові все ж таки треба буде шукати підтримку суспільства в цій ситуації, а не шукати ворогів чи політичних опонентів під час дії воєнного стану. Оце дуже важливий момент, щоб в стратегічному плані президент України шукав собі підтримку, а не шукав опонентів. Опонент і ворог в країні один – це Російська Федерація. Всі інші здорові сили суспільства мають об'єднатися. Пане Андрію, маленьке уточнення. Тобто, ну, станом на зараз, ми обов'язково маємо отримати роз'яснення Конституційного суду? Чи просто можуть бути застосовані або один, або другий варіант, про який ви сказали? Ідеальний варіант – це коли направляється звернення до Конституційного суду, і Конституційний суд України своїм рішенням офіційно тлумачить Конституцію України. І це тлумачення є єдино правильним і єдино обов'язковим для усіх, без винятку, інститутів влади в Україні. Тобто після появи рішення Конституційного суду будь-якої другої точки зору на це питання вже бути не може. Навіть якщо, наприклад, я як юрист буду не погоджуватися десь з цим рішенням, але є рішення Конституційного суду, тоді з'явиться, яке буде обов'язковим. Якщо не буде рішення Конституційного суду, знову ж таки, частина юристів будуть вважати правильним одне, частина юристів може правильно вважати іншим. На мою думку, знову ж таки, я повторюся, президент України і 21 травня зобов'язаний буде виконувати свої обов'язки в силу того, що в Україні існує воєнний стан. І вакууму влади бути не може. Наступність влади має бути забезпечена. Ще одне питання хотів вам задати. Ви сказали, що одним з суб'єктів подання відповідного до Конституцію може бути там 45 депутатів, так, якщо я правильно почув. Я хотів про Верховну Раду вас питати, пане Андрію. 45. Прошу?
Не менш ніж 45. Не менш ніж 45, так. От стосовно Верховної Ради, станом на зараз, там, мені здається, є після того, як написав заяву, не знаю, чи її вже там прийняли, депутат Мазурашу, там по логіці мало залишитись 400 депутатів. Але є інше питання, тобто в нас Верховна Рада, у Верховній Раді має функціонувати коаліція, в даному випадку це монобільшість. Я сьогодні подивився дані руху «Чесно», що вони сказали. Вони сказали про те, що протягом 22-23 років, ну, згідно їхнього моніторингу, фракція монобільшості «Слуга народу» самостійно прийняли лише 17 голосувань, ну, змогли зібрати 226 голосів. В 17 голосуваннях усього з 5200. Питання, в нас взагалі, ну, ще дієздатна монобільшість? Бо якщо в нас коаліція розвалюється, згідно закону, поправте мене, якщо я помиляюсь, вона має бути переформатована, якщо вона є недієздатною. В даному випадку як? От в цій ситуації владна політична партія, яка має права коаліції в Верховній Раді, вона тут наступила на горло власній пісні. Чому? Тому що попереднє скликання парламенту, якщо ви пам'ятаєте, було достроково припинено повноваження цього парламенту на тій підставі, що коаліція формально існує, але фактично її немає. І тому були проведені позачергові вибори. Я як тоді, так і зараз вважаю, що все ж таки підстав для дострокового припинення повноважень попереднього скликання парламенту не було і немає. Щодо чинного скликання парламенту, де юре, формально, коаліція є. Права коаліції має депутатська фракція, у складі якої понад 226 народних депутатів України, це депутати від партії «Слуги народу». Як би ми до них не ставилися, позитивно, негативно, де-юре вона є. Де-факто ми чудово розуміємо, що ця фракція не спроможна забезпечити голосування на підтримку законопроєктів чи кадрових рішень лише голосами власної фракції. І тому тут є така проблема. Але, на мою думку, все ж таки, нема підстав зараз для переформатування коаліції, тому що поки у складі депутатської фракції «Слуга народу» буде щонайменше 226 народних депутатів, ця фракція залишається з правами коаліції у Верховній Раді України. Але зрештою, навіть якби їх було менше, ніж 225, це лише підстава для утворення коаліції у Верховній Раді, але не підстава для дострокових виборів. Так, це зрозуміло. Дострокових виборів за жодних обставин бути не може. Так, це зрозуміло. Дякую дуже, пане Андрію, за ґрунтовне, як завжди, роз'яснення. Андрій Магера, експерт Центру політико-правових реформ, був з нами на зв'язку.